Шановні колеги, цю конвенцію Ради Європи, яку ми з вами обговорюємо, не ратифікувала жодна потужна європейська країна. Цю конвенцію ратифікували тільки слабкі країни. Ця конвенція – це інструмент зовнішнього впливу на Україну. Якщо ми хочемо бути завжди слабкими і щоб нами маніпулювали зовні, приймайте ці документи. Якщо ви хочете бути на рівні Німеччини, Франції, Швейцарії, Австрії з їхнім рівнем життя, з їхнім розвитком громадянського суспільства, незалежними ЗМІ, парламентським контролем за правоохоронними органами, треба брати приклад з них. Відновлювати економіку, поважати права громадян і, головне, не давати себе принижувати. Ви нам розказуєте про похід до Європи. До Європи треба приходити сильно, достойно, а не на півзігнутих ногах у статусі попрошайки жебрака. Коли наші люди по закордонах полуницю збирають. Я хочу, щоб ми в Україну прийшли до Європи. Багаті, розумні, достойні і красиві. Отже, колеги,